Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні відбувся, мабуть, останній виконком діючої влади. А тим часом, як нам стало відомо, із міської ради почали активно вивозити меблі, техніку та навіть килими. Також виносять принтери, комп'ютери та навіть меблі. Все це згодом вивозять кудись машиною. На жаль, зафіксувати факт винесення цих речей із міської ради нам поки що не вдалося, тому що хлопці спрацювали професійно. Другий день підряд нам повідомляють працівники міської ради, інші люди, які тут по вигороході дивляться, що з міської ради виноситься оргтехніка дорога, меблі, навіть коври величезні виносять. І є підозра, що ймовірно є факт злочину, що розкрадають майно, яке належить територіальній громаді. А хто працівники чи? Наприклад, так, працівники міської ради, навіть одного я затримав, я правда не знаю, як його звати сьогодні. Він ніс принтер, його зупинив і сказав, щоб він не був учасником злочину, і поніс, поставив його на місце. Він розвернувся, пішов назад, поставив принтер на місце. Але якщо матеріальні речі, то таке питання, то документи, все інше, це дуже важливо, щоб... Це зафіксовано на відеокамери. Що було зафіксовано? Що було зафіксовано відеокамерами Трускавецької міської ради. То не вилучити запис, претензії до вас буду мати великі. Читайте заяву, пояснення вже розпечені. А то, що знімають відеокамери, це інформація, ви маєте її? Чи? Ні, то має інформацію такий сегр, я Андрій, керуючи справу. Ага, тобто можна подивитися, хто там що носив по тих відеокамерах. Зрозуміло. А я приймаю, я почав мати подивитися того юриста і гук, де був. Я прийшов приймати її. Показали, що гук, який з килим виносив. Згідно того, згідно, знаєте, описи, опис, я прийняв, я печатав, там моя підпис, я тобто, що я прийняв це. Ті речі, що хтось щось виносив, їх вже не буде тут, я так розумію, так? Я не можу вам сказати, бо чи то не ви відповідаєте? Я не відповідаю за те, я не можу. Я відповідаю за те, що я вже беру на баланс, подумайте, два кабінети я взяв, я розписався, я за них відповідаю. Тому я їх опечатав і так далі. Можете піти подивитися з нами. Ви маєте на то повноваження якісь? Звичайно. Будь ласка. Значить, якщо вас буде цікавити звітність, тут буде все передаватися по розписці, і ви будете бачити, чи залишиться все, що знаходиться на обліку у міській раді. А які люди виносили? Я не знаю, які люди виносили. Ви не бачили треба нікого. Було до людей підходити. Пане Петре, ми стосовно того, що виносять з міської ради зараз якісь речі. Прокоментувати можете, хто, що, для чого? Кожен забирає те, що він сюди купив за свої гроші. А це якось фіксується по бухгалтерії, так? Це є бухгалтерії Шовкого, за ким все числиться, там все в бухгалтерії. Прийдете, попросите в бухгалтерії відомості інвентаризації, і вам то все розкажете. Там все записано. І то, хто сюди собі прийшов і за свої гроші купляв, це його право, це його приватна власність, він має забрати. От я можу вам показати, що я забираю, для того, щоб ви знали. Я піду з цієї міської ради, якщо вам що. Пам'ятаєте, він йшов на того, так я піду. Це і мій прапор, я собі його купив. Я хочу, щоб ви зробили більше і краще. І ви за свої справи, так як я, маєте відповісти. І все. Так і робимо. І це так, але ви тепер будете в опозиції. Тому що вас тепер якраз ми ставимо в опозиції. І ви побачите. Схочете в консультацію, прийдете до мене. Місто не знає більше від мене. Це я вам чесно. Історію успіху кожного ми покажемо. Місто залишене без боргів. Це є основне. Це розумієте, 50 мільйонів не покрито збитку у 2010 році і 0 збитку на 2015 рік. Тільки оця цифра повинна говорити про багато. А то, що зроблено 10 доріг, то, що зроблено покращена інфраструктура і все інше, це класно, це всі бачать.